Далі про ситуацію на Покровському напрямку говоритимемо з Романом Бугайовим, старшим офіцером реактивної артилерійської батареї 47-ї окремої механізованої бригади. Пане Романе, вітаю вас, слава Україні! Героям слава, вітаю Україну! Пане Романе, ваш напрямок залишається найскладнішим. Яка ситуація у вашому секторі зараз? Зараз загострена. Вона залишається складною, як і раніше, але останнім часом із-за потужних наступів ситуація ускладнилася. Скажіть, будь ласка, що дозволяє ворогу просуватися на напрямку? Тактика нескінченного штурму чи перевага у якихось видах озброєнь, якщо так, то в яких? Якщо говорити про перевагу озброєнь, єдина перевага – це авіація. І це дозволяє ворогу просуватися. Ворог знищує авіацію, кабами, наші позиції вщент. Проти кабів немає захисту. Які б не були наші опорні позиції, який би не був захист, проти каба не встоїть нішо. Тим паче наші хлопці, котрі знаходяться на позиціях. А далі ворог, як ви сказали, застосовує тактику нескінченних штурмів, коли йдуть і йдуть і йдуть. В свіжий час хочу нагадати, що наша бригада виконує безперебійні, безперервні бойові завдання, починаючи з літа минулого року, а це більше року. Ми безперервно протистоїмо москалю. Ми на початку приймали участь в наступі. На даний момент ми знаходимось на Покровському напрямку. І люди втомлені. В свій час ворог має можливість міняти бригади за рахунок кількості. Після знищення бригади нової, котра приходить на наш напрямок і штурмує наші позиції, він швидко відновлюється і заводить нові сили, нові резерви. Скажіть, будь ласка, а наскільки масові ці резерви? Хто це? Які це службовці? Професійні? Чи кого візьмуть російські воєнкоми? І друге, стосовно цих нескінченних штурмів, а якими групами це відбувається? Великими, маленькими? Ну, тобто, цікаві деталі. На даний момент ворог не застосовує тактику великих наступів. Ворог просуває малими групами, потім накопичується і штурмує уже більш великими групами від 20-30 одиниць особового складу. По тому, що ми можемо спостерігати по навченості, якщо раніше були, ну так скажемо, середньостатистичні штурмовики, котрі, да, щось навчені, але, ну, не сказати, що суперпрофесіонали. На даний момент ми протистоїмо і на наш напрямок ворог завів навчені резерви, котрі професійно відпрацьовують, котрі видно по їхнім діям те, що це професіонали. Вони йдуть на зачистку в певному порядку, вони швидко переміщаються, вони ріжуть кути, коли проходять якийсь населений пункт і проходить зачистка. Тому тут досить професійні на даний момент зайшли. Пане Романе, чи може, на вашу думку, це свідчити про важливість напрямку для ворога і про те, що він намагатиметься таки прорватися до Покровська? Так, ми бачимо, що ворог має певні успіхи. І, в принципі, Авдіївсько-Покровський напрямок москалям завжди був важливий. Я з цим напрямком знайомий більше 2 років, тому тут я впевнений в тому, що йому цей напрямок важливий. Якщо раніше ми говорили, що Авдіївка – це ворота в Донецьк, на даний момент особисто від себе я можу сказати, що Покровськ – це може бути ворота в Донецьку область для москалів. Скажіть, будь ласка, які населені пункти зараз знаходяться в зоні небезпеки? Звісно, якщо про це можна говорити. Напередодні говорили про те, що Мирноград, може, долітають ворожі снаряди туди.
Єдине, що я можу сказати загально, це всі населені пункти, котрі знаходяться в безпосередній близькості до лінії зіткнення, знаходяться під загрозою. Бо, як я раніше згадував, ворог застосовує авіацію, КАБи, проти котрої у нас немає захисту. Ми не маємо захищеного неба. Бо, якщо говорити про паритет в деяких видах озброєння, ми, а навіть краще застосовуємо ті ж самі FPV, котрі гарно відпрацьовують на лінії фронту, коли хлопці знищують техніку. Бо зараз ми не бачимо, ми не спостерігаємо велике скупчення техніки. Москалі її просто не застосовують по одній простій причині. Вона швидко знищується FPV та артилерією. І виходить, що далі вони велику ставку роблять на авіацію і піхотні штурми. Відтак, у нас залишається буквально одна хвилина, пане Романе. Відтак, запитаю на ваш розсуд, а що може перехилити шальків Терезів на бік ЗСУ в цій ситуації? Що потрібно, щоб стримати натиск ворога? Свіжі резерви, додаткові сили, певна зброя? На мій погляд, найголовніше – це закрити нам небо. Щоб могли більш вільно працювати. Щоб ми могли вберегти свої позиції, а далі з піхотою ми дамо ладу. Знаєте, що робити? У випадку всього іншого, то небо, поповнення, як ви знаєте, вже анонсовано, що направлено. Президент вказував, що поповнення направлено. І ми, в принципі, спостерігаємо покращення ситуації, але... Не все одразу. З часом маю надію, що будуть гарні новини. Пане Романе, абсолютно підтримую вас. Я вам дуже дякую за ваш час і за ваш коментар. Ще більше я вам дякую за вашу важку, але таку необхідну роботу, за вашу службу. Дякую, пане Романе, і вашим побратимам теж. Це Роман Бугайов, старший офіцер реактивної артилерійської батареї 47-ї окремої механізованої бригади. Будьте здорові. Дякую. Дякую.